конце прошлого года в Доме культуры и энергии прошел тренинг предпринимателей Украины и Беларуси. В рамках проекта «Активизация малого и среднего бизнеса Украины в прикордонных регионах Украины и Беларуси» передбачено навчання аспекти транскордонного співробітництва. І саме перший модуль, який був присвячений тематиці бізнес-освіта, був проведений в місті Славутичі. Ми мали змогу зустріти гостей не лише з Білорусі, це, як зазвичай, наші партнери з міста Рогачов та міста Гомель, а також наших партнерів з інших міст України, це Чернігів, Прилуки, Вараш, ну і, зазвичай, наші інфраструктури підтримки бізнесу міста Славутича. Це Славутицький міський фонд підтримки підприємництва та комунальне підприємство Агентства регіонального розвитку. Співробітники цих структур змали змогу пройти цей курс навчання. В течение тренінгу состоялись дискуссии, обмен мнениями. В роботі тренінгу приймав участие і директор Гомельського регіонального агентства економічного розвитку Віктор Бурий. В частності, в рамках этого модуля предложено создать 7 центров трансграничного сотрудничества для предпринимателей Гомельской, Беларусь, Черниговской, Киевской и Ровенских областей. 5 центров будет на территории Украины и 2 на территории Беларуси. Интересно, что сам проект не имеет аналогов в Украине, с учетом того, что в них принимают участие малые города двух приграничных районов Беларуси и Украины. Сегодня участники ознакомились с возможностями, с особенностями белорусского законодательства Беларуси, Украины в сфере трансграничного сотрудничества. И получили навыки именно консультантов, что в общении с бизнесом, потребителями этой информации, как себя вести, как предлагать, как отслеживать информацию и как ее предлагать пользователям. Естественно, есть особенности национального законодательства, которое регулирует предпринимательскую деятельность. Это не может не сказываться. Есть отличия, конечно, от коллеги из Беларуси, им нравится эта свобода в общении, большая свобода в, не только в общении, а и в деятельности хозяйственной, ну, понятно, предпринимательской. То есть они все-таки наши предприниматели меньше зависят от регуляторных действий органов власти. И ближе к концу двухдневного тренинга мы пообщались с участниками и узнали, чем был им интересен этот семинар. У нас в городе нет такого центра поддержки предпринимателей. И много малый и средний бизнес, как бы, они вот так по крупинках собирают, непонятно, то есть откуда вы их никак информация. Не объединяете? Нет, да? Никак. И вот есть целью как раз-таки объединить, помочь, чтобы мы друг другу помогали, а не препятствовали. Поэтому над этой организацией будем работать. Если человек будет обращаться, который хочет сотрудничать с Беларусью, мы уже знаем, к кому обратиться в Беларуси, предоставить контакты какие-то для обмена опытом. Сегодня мы познакомились с огромным представительством экспертов из Белоруссии, с Украины, обменялись опытом, услышали, кто какие услуги предоставляет, какой спектр вообще можно у себя организовать услуг. Так что было очень интересное обучение. Мы сегодня услышали о различии законодательства именно в Беларуси и в Украине. Мы его сравнили и рассмотрели. Я для себя увидела, что могу консультировать наших предпринимателей, кто хочет инвестировать в Белоруссию, или же наоборот привлечь инвесторов из Белоруссии, потому что у нас трудовое законодательство проще, чем у них наоборот инвестиционное законодательство легче. Программы поддержки смотрится, но есть нюансы, их дальше нужно изучать, потому что сравнивать и проводить аналогии, консультироваться в дальнейшем. У нас на сегодняшний день, я еще раз повторюсь, большая база консультантов, кому обратиться, разузнать и подготовить платформу, если кто-то хочет выйти на рынок Белоруссии. Это не проблема, мы сегодня это услышали. Хорошо, семинар вам понравился? Понравился. Следующий учебный модуль пройдет в Гомеле. И посвященный тематике пиар та маркетинг. И третий модуль, заключенный, будет уже проходить 18 січня в місті Чернігові и посвященный зовнішньоекономічної діяльності.
Що можна сказати, що в рамках цього навчання буде створено центр транскордонного співробітництва 7 населених пунктів. В місті Славутичі такий центр буде створено на базі Славутицького міського фонду підтримки підприємництва. Получив багатий опыт і фонд підтримки підприємництва в Славутичі, і тепер для підприємців. Це буде саме аспекти зовнішньоекономічної діяльності, допомога в складанні сертифікації, які будуть спільні також не лише на території України, а на території Республіки Білорусь. Це складання та супровід договорів, міжнародних договорів. Окрім того, нашим партнером є Торгово-промислова палата України, її відділення в місті Чернігові. Так, в них є так званий недержавний реєстр належних партнерів, і ми будемо допомагати нашим підприємствам потрапити в саме цей недержавний реєстр, бо на сьогоднішній день складається практика, що закордонні бізнесмени вимагають саме таку довідку з цього реєстру. На сьогоднішній день ми розглядаємо питання щодо спільної діяльності в сфері туризму. Зокрема, це туризм в зону відчуження, тобто є зацікавленість як з боку славучан, так і з боку білорусів. Так. І мають зацікавленість саме в текстильному виробництві також. В рамках цього проєкту вже проведено 4 міжсекторальних зустрічі. Вже 17 січня пройде 5-та фінальна міжсекторальна зустріч, яка буде присвячена транспортним послугам. Взагалі кожна міжсекторальна зустріч має своє галузеве направлення. Це було сільське господарство, виробництво, транспортні послуги, потім IT, комунальне господарство. І в рамках цих зустрічей мали змогу зустрітися безпосередньо бізнесмени України та Білорусі, провести B2B переговори, наладити контакти, вивчити досвід обох країн. А ще ми вияснили, що 23-25 января пройде фінальна конференція, на яку ми запрошуємо всіх охочих. Буде вона проходити в населеному спа-готелі Шишкіна. Це населений пункт Снояновка Чернігівської області. З кожного міста буде організовані трансфери з міста Славутича, тому запрошуємо звертатися до Славутицького міського фонду підтримки підприємництва щодо отримання детальної інформації.